Ну, а далі про скандал в антикорупційному бюро, в Національному антикорупційному бюро України. Скандал цей стосується нової заступниці директора НАБУ, перепрошую, журналістка Ольга Комарова звинуватила Поліну Лисенко в упередженому ставленні до майбутніх співробітників і порушенні закону. Що сталося? Комарова пройшла відкритий конкурс і мала обійняти посаду заступниці речника Національного антикорупційного бюро. Втім, розповіла, що Лисенко викликала її на особисту бесіду і прямо запропонувала відмовитись від посади. Інакше її в будь-якому разі наступного дня скоротять. При цьому Ольга Комарова впевнена, що нове керівництво хоче мати в команді лише своїх людей, ну і тому саботує закон, коли на посади призначають за конкурсами, впливати на які топ-менеджмент НАБУ не в змозі і, в принципі, вочевидь, немає таких підстав, законних підстав. І на цей скандал вже відреагувала Рада громадського контролю при Національному антикорупційному бюро. Там назвали цю історію негативним сигналом для суспільства. Ну і твердять, що керівниця бюро демонструє нехтування процедурами самого ж НАБУ. В Раді підтвердили, що Комарову конкурсна комісія одностайно визнала найкращою кандидаткою на посаду і рекомендувала директору НАБУ Семенові Кривоносу її призначити.